вабім вас на віртуальний огляд розстави Inspiration, яка є поставлена в засебній малій галереї Анна в місту Севница. Сама беседа «Инспирация» и «Нейн помен» наиболее разумом и зачутием в русском языку вдохновение, вдох нового, кай помене на словенском «дых нового». Зато сам на tej розставі жалела представити не лише своє ольне сліки на платно, тим ведь тоді дела ще ніколи не була представлена ширшій явності. То со скиці вітраїв, накита, врат, ілюстрації, заправлиці і сонарієни в акварельній техніці. Інші прав, ті проекти спадають в различні вирсти облікування, і то, ко ділам некой по всем нового, сей скаже, да саме себе поставимо зив, то мезілов сподбуді к исканню нових решитов і над все навдихує. Хвала за огляд!